Добрий вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Наші журналісти розкажуть про події міста та області. Я Наталія Забазнова. А на початку коротко про головне. Мітинг біля будівлі міської ради, конфлікт у сесійній залі та навіть фекалії. Як відбувалось чергове пленарне засідання позачергової сесії міської ради? Далі у випуску. У Миколаїві та області сталося дві аварії, є травмовані. Аварія на водопроводі у дворі житлових будинків по вулиці Озерна та Лазурне затоплено дитячий майданчик. Про ці та інші події більш докладно. Пікет, бійка та кухлики з нечистотами. У Миколаївській міській раді зірвалось позачергове засідання міської сесії. Біля Миколаївської міської ради пікетом без гасел і транспарантів зібрались містяни. Виступають за відміну результатів конкурсу на керуючу комунальну кампанію. Пікет у нас сьогодні проводиться, щоб не підвищували тарифи і щоб виграла. Щоб з нами працювала компанія, яку ми оберемо, а не те, що нам роблять. Серед пікетувальників – ці молодики. Ми не даємо коментарів. Ну, в принципі, а ви за чим сюди прийшли? Посмотрети. А на що? На людей. Просто подивитися? Да. Інтересно. А чому ж тоді у центрі стоїть? Просто інтересно. Друга ждем. Частина пікетувальників зайшла до сесійної зали. Розпочалось засідання. Прошу проголосувати. Депутати затверджують порядок денний, коли до зали входять двоє хлопців. Будь ласка, поліція, там допоможіть, розберіться, що там трапилось. Хлопці цілили фекаліями у депутата міської ради Владислава Єнтіна. Також нечистоти потрапили на Олену Кісельову та Сергія Мотуза. Та не чіпайте мене, я це переживу все. А цих потрібно повиховувати. Добре бути хоробрими героями, коли до зали пускають. А ось коли у часи Януковича боялися містом пройти, і опозиція, вибачте мене, переслідувалась, я би подивилась, які герої вони були. У мами та бабусі під спідницею тарганів давили, сміливці сопливі. Чоловіків, що облили депутатів, затримали поліцейські та відправили до райвідділку. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич оголосив 15-хвилинну перерву, аби прибрали нечистоти. Після перерви депутати так і не зібралися. Фракції одна за одною в знак протесту залишали сесійну залу. Містяни, що прийшли підтримати цікаві їм питання, направились до кабінету Миколаївського міського голови. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Під час перерви сесії міської ради голови депутатських фракцій та секретар міської ради зібрали прес-конференцію і висловили свою позицію щодо подій на засіданні. Перше, що я хотіла б зафіксувати, ви пам'ятаєте, у нас сесія проводилася рік тому, були петарди. Можу вам повідомити про те, що сьогодні теж було вилучено правоохоронними органами зброю і була петарда. Якби правоохоронці спрацювали, але не до кінця. Тому у нас сталася така надзвичайна подія. Ми зробили певні висновки, але це не повинно порушити сесійний процес, тому що ми розуміємо всю нашу відповідальність за бюджет і за інші питання. Тому у нас прийнято рішення, де провести і як сесію. Те, що відбулось на сесії сьогодні, ми вважаємо, що в цьому вина виключно міського голови. Це він несе повну відповідальність за те, що фактично сьогодні на межі зриву опинилися питання, пов'язані з медициною, пов'язані з заробітною платою вчителів, покупки енергоносіїв і опалювальний сезон. Слабкі позиції тих чи інших людей призводять до того, що ми бачимо сьогодні у залі. У залі була сьогодні чиста позиція прояву слабкості. Якщо в міськраді в самому серці міста не можуть навести елементарний порядок, не можуть забезпечити порядок, що тоді говорити про безпеку у місті? Після перерви засідання сесії Миколаївської ради продовжилось о 19-й годині у приміщенні адміністрації центрального району. І до інших новин. 12 людей травмовані під час аварії, що сталося сьогодні на вулиці Троїцькій. Серед них семеро дітей. На даний час одна дитина госпіталізована. В результаті аварії травмовані пасажири маршрутки. Серед них семеро дітей. Про це повідомив головний лікар Миколаївської обласної дитячої лікарні Олександр Пліткін.
К нам в больницу было доставлено 7 детей с ДТП. Детки. До нас в лікарню було доставлено 7 дітей з ДТП. Дітки у відносно задовільному стані. Їм надана вся необхідна допомога. Вони були повністю обстежені, оглянуті всіма фахівцями і відпущені під амбулаторне спостереження додому. Одна дитина залишилася у нас. Там травмований ніс. Дитина залишилася у нас під наглядом. Серед дорослих травмовані 5. Про стан їхнього здоров'я розповів речник обласного управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. Дорослих 2 жінки, 57 та 61 рік, з травмами, госпіталізовано до лікарні швидкої медичної допомоги у травмпункт. Стан їх оцінюється як середньої важкості. Ще звертались за допомогою 3 людини, їм оказана перша медична допомога, і вони направлені на лікування додому, тобто амбулаторно. Вадим Букур – водій вантажівки. Припаркував машину на узбіччі біля будинку на вулиці Троїцькій, аби вдома взяти речі. Мав їхати у відрядження до Нового Бугу. У цей час в транспортний засіб їхала маршрутка номер 43. Зібрався виходити, відкривати двері. Зібрався виходити, відкривати двері. Удар. Думав, щось з машиною сталося. Може, колесо, як зазвичай на фурі. У дзеркало подивився, а тут маршрутка стоїть. Відразу все зрозумів, вийшов. Перекрили рух, почали тут потерпілим допомогу надавати. Швидкі приїхали. Водій маршрутного таксі номер 43 В'ячеслав Наталенко розповів, що зіткнення сталося через те, що його засліпило сонце. Получилась така ситуація, що дуже сильно осліпило сонце і завершали обгон моєго транспортного средства. Вийшла така ситуація, що дуже сильно засліпило сонце і здійснювали обгін мого транспортного засобу. І так як я відволікся на звуковий сигнал автомобіля, сталося зіткнення з причепом вантажного автомобіля. Пасажири, значить, я відкрив двері, почав всім, у кого були візуальні ушкодження, почав надавати допомогу, аптечку, коротше, всім допомагав, кому можна було. Я прошу вибачення, чесно. Через зіткнення у маршрутки заблокувало двері, пасажири вибиралися через задній вихід. На місці аварії працювала поліція. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами. Санкція за вказаною статті передбачає покарання до 3 років позбавлення волі. Наразі слідчі встановлюють усі обставини події, а також її причини. Для цього вже призначені відповідні експертизи та проводяться слідчі заходи. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Також в результаті іншої дорожньо-транспортної пригоди 4 людей потрапили до відділення хірургії, 2 – до реанімації. Подія трапилась у Миколаївській області біля селища міського типу Криве Озеро о 6 ранку. Зіткнення сталося на 290-му кілометрі дороги Одеса-Київ у Кривоозерському районі. Мерседес-спринтер з білоруською реєстрацією врізався у вантажно-підйомний кран Міцубісі, який їхав попереду у попутному напрямку. У салоні мікроавтобуса було 8 чоловік. В результаті ДТП травмовані 6 громадян Білорусі віком від 43 до 66 років, у тому числі водій мікроавтобуса. Станом на 16-ту годину стан пацієнтів залишається без змін. У результаті дорожньо-транспортної пригоди 6 осіб, громадян Республіки Білорусь, з травмами різного ступеня важкості доставлено у Кривоозерську центральну районну лікарню. Стан їх оцінюється як різної ступені важкості, стабільний, середній та легкої важкості. Усі отримують необхідну медичну допомогу та знаходяться під наглядом лікарів. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція зазначеної статті передбачає до 8 років ув'язнення. Зараз поліція встановлює усі обставини дорожньо-транспортної пригоди, також її причини. На місці події ще продовжує працювати слідчо-оперативна група Кривоозерського відділення поліції, слідчі слідчого управління та криміналісти. Також про події сповіщено Міністерство закордонних справ. Телефонами зв'язалися з головою Кривоозерської районної державної адміністрації Олексієм Мірошниченком. Він розповів нам про стан травмованих на даний момент.
Шістьох постраждалих, які попали в ДТП, четверо хірургії, бо вони були з меншими якби пораненнями, які не мали загрози для життя. Двоє чоловіків знаходяться зараз в реанімації. Ну, одного стан трошки більш важкий, але все необхідна допомога медична якби надана. І нашими кривозерськими лікарями приїжджали фахівці з області, допомогли, дивилися. Тобто медикаменти всі необхідні є. Тому будемо мати надію, що все буде добре. У дошкільному навчальному закладі номер 75, де цього тижня виявили тріщини на стінах будівлі та призупинили навчальний процес, частково поновлять заняття з 8 жовтня. Так виглядає один із двох блоків дитячого садка номер 75. Його вихованці на заняття прийдуть наступного понеділка. Це вирішили на міжвідомчій комісії, розповіла начальник управління освіти Ганна Личко. Сьогодні була чергова комісія, яка переглянула знову ж таки стан будівлі. Комісією прийнято рішення, що в другій половині дитячого садочку, де немає, де не відбувалися оці тріщини, що можна починати з понеділка здійснювати освітній процес. Але знову ж таки спостерігаємо. Навчальний процес у блоці призупинили через тріщини на стінах. Вони з'явилися у понеділок. Скликана була також в понеділок комісія у складі представників МЧС, у складі представників Інгульської адміністрації, були спеціалісти з управління капітального будівництва, також наші інженери по будівництву. Дві сотні вихованців дитячого садка на час роботи комісії розподілили по навчальних закладах, розташованих неподалік. Розпочали і перевірку будівлі. З блоку, який дав тріщину, винесли всі меблі та інвентар. Зараз його огородили. Завтра огородження змінять на металеве. Рішення прийняла комісія. Складено акт, підписаний в Ленінсько-Інгульському райсполкомі і підписаний членами комісії. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко говорить, попередньо на капітальний ремонт блоку необхідно 1,5 мільйона гривень. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Добу без води у системі та з водою на дитячому майданчику. Аварії сталися у двері житлових будинків по вулиці Озерна та Лазурна у Заводському районі. Сьогодні вранці працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» розпочали роботи на водопроводі. Продовжить Вікторія Андрушків. Зараз на дитячому майданчику, де сталася аварія, працює бригада аварійної служби «Миколаївводоканал». Розчищено місце для заміни ділянки. Техніка поїхала сюди за трубою 9-метровою. Зараз її транспортують на місце аварії. Залишилися роботи слюсарні, вирізати частину аварійної ділянки та покласти нову трубу. Після виконати заміну і запустити воду. Ольга Боброва живе в сусідньому дворі. Говорить, зі своїм дворічним сином приходять гратися на цей дитячий майданчик кожного дня. Ми вже прийшли на майданчик, коли власне аварія вже сталася, то ми тільки вже побачили, як фонтанчик б'є так на цьому дитячому майданчику. Велика була така лужа з водичкою. Жінка говорить, що працівники аварійної служби комунального підприємства «Миколаївводоканал» 3 жовтня вранці приїжджали на цю ділянку. Десь об 11 годині і потім в день не було аварійної служби. І ось зараз йдемо і побачили, що трапилось. І малий захотів поглядіти на екскаватор, тому зупинилися. Чому сталася аварія, розповідає начальник відділу водопровідної мережі комунального підприємства «Миколаївводоканал» Лариса Танцюр. Провівши земляні роботи, визначилося, що зрізало трубу в районі розтруба. Саме тому змінюють ділянку труби приблизно 9 метрів разом із засувкою. Це вже друга аварія, яка сталася на цій ділянці водопроводу. Вперше дитячий майданчик затопило у 2017 році. Для того, щоб він був цілісний і була якісна заміна, ми робимо більший обсяг роботи, щоб в подальшому не повертатися до цієї ділянки. Ремонтні роботи тривають. Працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» обіцяють поновити водопостачання о 20:00. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.
Більше про події міста та області дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 20:40. Тоді побачимось.